Україна говорила про бажані 300 танків від Заходу, але навіть для початку їх буде більше. А потім, згадавши досвід постачання артилерії, хаймарсів чи нових комплексів ППО, танків стане ще більше. Чому на Банковій вже не мають сумнівів, що незабаром ми отримаємо і авіацію, і далекобійні ракети? Що про формування першої у світі роти ударних дронів говорять у сухопутних силах? А ще про новий російський теракт у Костянтинівці і штурм ворожих позицій під Бахмутом від першої особи. Дивіться хроніку подій 339-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Залужний писав про 300 танків, буде більше. Посол України у Франції повідомив, що загалом західні країни вже погодили передачу ЗСУ 321 важкого панцерника. Утім, тепер справа лише в термінах, адже заявити і мати можливість уже зараз передати сучасні танки, які на фронті були потрібні ще позавчора. Це суттєво різні речі. На сьогодні різними країнами офіційно підтверджено згоду поставити в Україну 321 одиницю важкої техніки. Президент Володимир Зеленський під час свого звернення наголосив, що дякує за рішення постачати нам танки, але зауважив, що треба це робити якомога швидше. Бо, наприклад, якщо вони надійдуть у серпні чи вересні, це буде дуже пізно. У кожної країни є різні обставини та різні підходи до постачання. Десь треба робити ремонт, десь треба визначити логістику. Окремі країни погодили на той сценарій, в якому отримують зі США «Абрамси» на заміну переданих танків. Танки будуть, а ще обов'язково будуть і винищувачі, і далекобійні ракети. У цьому переконані в Офісі президента. В етері телеканалу «Фрідом» радник Михайло Подоляк зауважив, що нині темп ухвалення рішень щодо передачі потрібної Україні зброї значно більший, ніж це було навіть півроку тому. І союзники вже добре усвідомлюють усі потреби українського війська і розбіжностей у ключовій позиції. Україна має перемогти, а Росія програти. Союзники тепер не мають. Они понимают, что самолеты, например, условно штурмовой авиации, для прикрытия живой силы и тем более бронетехники, которую они нам же дают, да, необходимо обязательно. Точно так же, для того, чтобы резко уменьшить ключевой инструмент российской армии, то есть то, чем они воюют сегодня на линии фронта, а это артиллерия ствольная прежде всего, нам необходимы ракеты, которые уничтожат их склады. В том же Крыму, извините меня, более 100 складов разных спецификаций. И, конечно же, их нужно уничтожать. Первое, переговоры уже идут. Второе, переговоры идут ускоренно. Третье, партнеры все это понимают. І з кожним новим російським звірством світ має усвідомлювати необхідність якнайшвидшого посилення України. Через ракетний удар по Костянтинівці, що на Донеччині, загинули 3 мирних жителів. Ворог ударив просто по житловій забудові. Пошкоджений місцевий готель та кілька багатоповерхівок. Сидели, завтракали. Хорошо, что окна были зашиты, USB хоть чуть-чуть. И вынесло все, прям хорошо, что жену не зацепило. Вот тут сидела, смотрела телевизор. Там стоял телевизор. Тут буквально мгновение. Сильный хлопок. И ничего не пойму, глаза зажмурила. Открываю глаза, у меня все повылетало, я вся в крови. Мама в спальне сидела, тоже вся в крови. Смотрите, мама сидит там. Вот ее просто спасло чудо, я не знаю. Она сидела здесь, раму вырвала. Посмотрите, что у меня творится. Кошмар. Как ее вообще не убила рама, я не знаю. Комусь пощастило лишитися і живим, і навіть неушкодженим. Але натомість втратити автівку, на яку збирав ледь не усе життя. Вот она, Да, откуда Люда? была. Это ваша машина? Да, Да. сохранил. Гараж здесь Только взял я в сохранили. том году, блин. Капец. Теперь нахуй без них остался. Собирал всю жизнь, собрал. Зло має бути покаране, і формування першої у світі роти ударних безпілотників стане в пригоді ЗСУ. Про це учора повідомляв головнокомандувач Валерій Залужний. Кожна з таких рот отримає ударні дрони, термінали Starlink та інше обладнання. А очолять піхоту майбутнього вже відібрані найпрофесійніші бійці. Про переваги використання дронів на полі бою говорив і командувач сухопутних сил Сергій Наєв. Вот такий спосіб
масове застосування безпілотних літальних апаратів, воно дасть змогу більш швидкого просування під час ведення наступальних дій, а також істотно знизить бойовий потенціал противника та повністю зможе переконати його не проводити наступальні дії на тих чи інших напрямках. Таким чином ми бережемо людське життя наших воїнів та нищимо ворога на тих відстанях, які нам дозволять це робити. Нищать окупантів на будь-яких дистанціях. Як повідомляє Генштаб, минулої доби ще 800 русських здійснили давню мрію – побачити Україну та померти. Також знищено ще 7 ворожих танків, 4 бойові броньовані машини, 8 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню та 26 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 6 безпілотників, 1 російський літак та 1 гелікоптер. Як нині працюють ЗСУ на Бахмутському напрямку, показують азовці, які тримають свої позиції і захоплюють ворожі у складі вже сформованої 3-ї штурмової бригади. Олексій Пасак, 5 канал.